Розпочали вакцинувати від COVID-19 учасників бойових дій. У стаціонарному пункті щеплень Центру медико-санітарної допомоги №1 вакцинувались 30 людей. Нагадаю, від 22 березня на Сумщині триває другий етап вакцинації. Богдан Дужий прийшов на вакцинацію, бо є учасником бойових дій. Говорить, що на COVID-19 не хворів. А от родичі так. Має у родині вже щепленого від коронавірусу. Гарна реакція, ніяких побочних явлень, нічого не було. Батько 81 год. Був в тісному контакті з іншими людьми, яких перехворіли. Був в тісному контакті, але я не перевірявся, симптомів не було. Сімейний лікар подзвонив, запропонував, сказали, коли прийти і все. Запросили на вакцинацію Євгена Молодецького. Якщо буде температура, приймаємо жарознижуючі, парацетамол, ібупрофен, нурофен, місце ін'єкції, пару днів може бути. Симптомів таких не було, там запахи відчував, ну як, усі хворіють якоюсь простудою. Тобто, ну, хворів, звісно, вже скільки, епідемія вже, мабуть, рік. Знаю, що є люди, які категорично проти, серед моїх знайомих, ну, мабуть, є такі, а в більшій масі всі йдуть вакцинуються, якщо є така можливість. Сімейний лікар подзвонив, запропонував, ну, я дав згоду і я тут. Сумнівів не було в цьому випадку. Я зразу знав, що я буду вакцинуватись по-любому, тому що це необхідно, в першу чергу для здоров'я. Сама процедура щеплення займає не більше 5 хвилин. Вакцину вводять у руку, якою людина працює менше. Тут, у стаціонарному пункті, щеплювати почали 2 дні тому. Вакцинували понад 50 людей. Вживаємо ампулу на 10 чоловік. Якщо є залишки, залишаються, ми вакцинуємо публічних осіб. За ці 3 дні вакцинували гімназію співробітників. Вакцинували своїх співробітників, учасників АТО сьогодні вакцинуємо. З 24 лютого від цього центру працюють 2 мобільні бригади, які зробили 460 щеплень. У стаціонарних пунктах цього закладу вакцинували понад 100 своїх пацієнтів. В нашому закладі працює 2 стаціонарних пункти щеплення, один з якому зараз знаходиться Ілінська 48-50, другий знаходиться на базі 4-ї поліклініки, вулиця Ковпака, 7. Ці пункти почали функціонувати з понеділка. За словами Світлани Кириченко, ревакцинувати щойно щеплених мають за 3 місяці. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. За словами заступниці директора Центру первинної медико-санітарної допомоги №2 Людмили Цюкало, у їхньому медзакладі з 22 березня працює 2 стаціонарних пункти щеплення. Там на вчора щепили 80 людей. Мають і 1 мобільну бригаду, яка розпочала вакцинувати містян із 9 березня і за 11 днів роботи щепила 550 людей. Загалом, із початку вакцинації на Сумщині від COVID-19 щепились майже 5 тисяч мешканців області, з них 810 – завчора.